продовжує свою роботу головний інформаційний вечір області. І у другій частині нашої розмови доєдналися до студії пані Інна Ящук, депутат Хмельницької обласної ради, та Анатолій Панчук, також депутат Хмельницької обласної ради. Панове, я рада вас вітати у нас у студії. Дякую. Власне, шановні глядачі, говоритимемо про розподіл коштів з Державного фонду регіонального розвитку. Адже часто стає незрозумілою процедура, за якою відбувається розподіл цих грошей, тому що фінанси розподіляють регіональні конкурсні комісії, котрі і визначають переможців. Ми запрошували до цієї студії пана Олексія Дьому, начальника управління регіонального розвитку та будівництва облдержадміністрації, ще до обіду. Він казав, що прийде, після обіду вже зателефонував і сказав, що, на жаль, не зможе, тому будемо, власне, вести дискусію такою компанією. І перше запитання до вас, панове, за яким саме принципом розподіляються ці кошти і чи часто отримують гранти ті програми, котрі справді цього вартують? Давайте почнемо з вас, пані Інно. Дякую. Хочу відразу сказати, що та реформа децентралізації, яка зараз відбувається в Україні, це перерозподіл прав і обов'язків, в першу чергу, своєї власної громади. Хочу сказати, що фонд регіонального розвитку дійсно використовує зараз і має величезні ресурси для того, щоб розвивати інфраструктуру, для того, щоб відновлювати школи, дороги, дитячі садочки, лікарні тощо. Потрібно зазначити, що фонд державного розвитку був створений ще при Азарову, але 2012 але в зв'язку із децентралізацією, в зв'язку з тим, що утворюються громади, пішов дуже серйозний ресурс. Ми про це говорили, і от колеги підготували навіть аналітику по місцевості Хмельницької області. І в зв'язку з тим ми маємо сьогодні про що говорити, які проекти реалізовані, які не реалізовані. Хочу сказати, що завдяки мудрому керівництву окремих громад, які якісно готують проекти, які підходять серйозно відповідно до стратегії, а це теж немаловажливо. Сьогодні ми маємо чимало реалізованих проєктів, але ще більше маємо проблем. Будь ласка, пане Володимире. Ну, власне, є окремий наказ Мінрегіонбуду від 2015 року номер 80, який повністю регулює, як має відбуватися власне розподілення коштів. Це не відбувається за вказівкою, наприклад, голови обласної державної адміністрації, чи просто там якоїсь впливової особи, яка каже, оце дати, це не дати. Тобто є певні чинники, є процедури, кваліфікаційні вимоги, яким всі члени комісії повинні слідкувати. Але цього року, в принципі, як і попередньо, ми стикнулися з ситуацією, коли тобто, ці критерії, кваліфікаційні вимоги, вони просто не беруться до уваги. Все відбувається просто, скажімо, непрозоро. На сьогоднішній момент на сайті обласної державної адміністрації до цих пір немає оцінювального листа відповідно всіх проєктів, який повинен був відповідно до наказу бути опублікований не пізніше, як за 5 днів після остаточного вирішення розподілу, а це 25 лютого. Тобто, ну, ситуація, скажімо, якось таким чином відбувається. Все за вказівки якоїсь певної особи. І, в принципі, я не знаю, таке враження, що наказу нема, і події 2014 року, тобто, якось оминули, скажімо, Хмельницьку область. Пане Анатолію. Так, ну, по-перше, визиває сумнів прозорість розподілу цих коштів. І в нас от є питання навіть до членів з конкурсної комісії. От, до прикладу, є такий член комісії, як Дукаєв Хусейн. Він був помічником народного депутата Карнічука в минулому скликанні. Зараз по ньому є позов від прокуратури господарському суду стосовно Бакоти. Йому було передано в користування 216 гектарів, ну, тобто майже вся затока. Розумієте? І викликає сумнів, ну, чи не було там зловживань. Саме тому ми підготували запит на сесію Хмельницької обласної ради щодо надання нам документів, протоколу засідання цієї комісії і індивідуальних оцінок членів комісії, щоб ми здійснили подальший аналіз. Адже лише по тим документам, які є на сайті Фонду регіонального розвитку, ми побачили, що, по-перше, до прикладу, по переможцю дитяча обласна лікарня є от порушення. Адже
у конкурсній комісії не має права бути подавач проєкту. А Цуглевич Яків Миколайович, от він є подавачем даного проєкту. Розумієте? Ну, це не означає, що ми проти будівництва лікарні. Ми за будівництво. Але ж є порушення. Можливо, це свідомо зроблено, щоб зупинити це будівництво, розумієте? Ніби всі за, а тут от так не попередили, можливо, Якова Миколайовича, що є такий небезпека. Також викликає сумнів щодо територіальних одиниць. От, до прикладу, Шепетівки, там чи Староконстантинівський район, 2 з 2 виграло. Місто Староконстантинів – 4 з 6. Тобто з Староконстантинівського регіону 6 проєктів виграло фінансування за фондом регіонального розвитку. Розумієте? Ну, ми не хочемо проводити паралелі, що там це батьківщина нашого очільника ОДА. Але так воно виглядає. Тому, щоб здійснити аналіз, ми попросили надати нам документи і думали, що буде підтримка Ради, адже ми вказали на ряд порушень. І просимо підтримки Ради, щоб направити запит до обласної державної адміністрації, щоб надали нам ці документи. Але на наш подив, лише 29 депутатів підтримали дану пропозицію. Ну, тоді незрозуміло, депутати не хочуть розібратися, щоб або спростувати, або підтвердити нашу тезу щодо є непрозорість розподілу цього фінансування. А от, власне, як формуються ці комісії? Як визначаються ті люди, котрі стануть тими, хто в подальшому визначатиме от переможців проєктів? На превеликий жаль, від депутатів обласної ради, пана Дячука Миколи Миколаївича, був також запит, який стосувався того, щоб представників кожної фракції включили в комісію. Ну, до сьогодні поки що цей запит не реалізований і відповіді, на превеликий жаль, немає. От, склад комісії, дійсно, він є на сайті, і ми бачимо, хто працює в цій комісії. Я хочу сказати про свій досвід, що коли до мене звернулися жителі Шепетівського району село Корчак, мова йде про добудову школи, то я втрутилась в роботу комісії на звернення людей. Коли поїхали представники нашої профільної комісії з питань освіти і подивилися на школу Корчак, яка реально знаходиться в жахливому стані, аварійному стані. От, це церковні будівлі 1938 року. І з пічним опаленням, відсутністю води, відсутністю туалетних кімнат, просто наджахливі умови антисанітарні, які становлять загрозу життю. То в 2015 році проєкт, який подала громада на відбудову школи, хочу сказати, що ще в 80-х роках зведена будівля, цегляна, нова, нормальна, на території самої школи. Але це була просто коробка цегляна. От, і ми ставили питання, щоб добудувати, хоча б частково перебудувати її, але щоб діти навчалися в нормальних умовах. То я дуже дякую своїм колегам-депутатам з різних фракцій, які поїхали, ми склали свій акт, ми почали про це говорити. Але я почала цікавитись, чому в 2015 році був відхилений цей проєкт щодо добудови цієї школи. Хочу сказати, що ми почали з проєктно-кошторисної документації, з плану добудови школи, тобто починали від А до Я. Довелося відкрити чимало кабінетів, але хочу сказати, ми от з паном Анатолієм щойно говорили, що ми маємо позитивний результат. Все ж таки зараз включений в перелік проєктів. Я сподіваюся, десь сьогодні на рівні Києва мають бути підписані всі документи, але на рівні нашої комісії цей проєкт отримав схвалення. Я, знаєте, коли довго думаю про цей проєкт, до мене зверталися і батьки, і адміністрація району, і воїни АТО. Тобто вся громада готова. Вони мені казали, що слухайте, які крайні міри ми можемо використати для того, щоб довести, що діти знаходяться під загрозою.
Я говорила, що давайте випробуємо ресурс депутатів, давайте об'єднаємо сили. І ми об'єднали сили. І сьогодні говорили за Дячука Миколу Миколаївича, і за Василик Тетяну Павлівну, і за Мовсісяна Врана Македоновича, за інших депутатів. Ми об'єдналися, ми були в комісії, ми доводили, що це є об'єкт першочергового розгляду. Ми втручалися в ситуацію, де були помилки і в чому є проблеми, чому був 2015-му відхилений році проєкт. І на сьогодні, слава Богу, ми досягли свого. Хочу сказати, як висновок, що насправді формують громаду не місто і не мости, а формують люди. І принагідно хочу сказати, що ми маємо дуже гарне ядро депутатів обласної ради, які вболівають за свою громаду. І про те, що сьогодні пан Анатолій говорив, ми відповідаємо на звернення людей, ми реагуємо на скарги, ми реагуємо на ті крики, кричащі ситуації, які є в Хмельницькій області. Тому хочу просити людей, не будьте байдужими, звертайтесь до депутатів, ми будемо об'єднувати свої зусилля, розбиратися, але... Коли я сьогодні от дивилася і вчора аналізувала ситуацію по поданих проєктах, то, звичайно, що є громади, які подають до десятка проєктів, а з них вже відбирається 2-3 проєкти. Коли ти дивишся і коли мені телефонують люди, кажуть, а ви знаєте, що лазню відремонтували, починаєш розбиратися, за які кошти, деякі були ремонти, то, звичайно, що потрібно піднімати громаду, тому що влада належить людям. І люди мають про це знати. І, звичайно, що ми будемо звертатися, об'єднувати зусилля всіх депутатів, щоб сайт, робота комісії були абсолютно відкритими для того, щоб ми володіли статистикою. Я переймаюся з колегами освіти в контексті закону про освіту і про обов'язкову дошкільну освіту. Це питання першочергове. Ви знаєте, які сьогодні виклики ми маємо, що сьогодні на території міста Хмельницького була жахлива пожежа в гуртожитку. Тобто ми маємо перейматися в першу чергу тими об'єктами, які на сьогоднішній день є в жахливому стані, які становлять небезпеку для життя людей. І ми маємо відповідати стратегії розвитку міст, області в цілому і першочерговості розгляду цих проєктів. Тому так. Пані Інове, я вам дякую. Шановні глядачі, нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 65-04-53, код міста Хмельницького 0382. Пане Володимире, от наскільки, скажімо так, як часто і здебільшого які проекти так виграють оці от конкурси? І як часто потрапляє все ж таки у списки переможців місто Хмельницький проекти з Хмельницького? Ну, власне, якщо рахувати ті проекти, які подала Хмельницька міська рада, і які, тобто, для якихось дій, які в межах компетенції Хмельницької міської ради, то, в принципі, це 2016 рік, це капітальний ремонт Чернолівського водогону. В 2017 році фактично тільки один проект так само в місті Хмельницькому, але який не є в повноваженнях міста, тобто це, власне, ремонт колектора в обласній поліклініці МВС, і, власне, цього року це жодного проєкту. Але я хотів би зазначити, що, власне, цей фонд називається Державний фонд регіонального розвитку. І, власне, саме тут повинні бути розвиткові проєкти. І, власне, навіть є окремий наказ Мінрегіону, який цього року виділив певні пріоритети, на які повинна звертати увагу комісія. І, власне, лише 9 з 29 проєктів переможців вони відповідають цим пріоритетам. І, власне, Хмельницький подав цього року 4 проєкти. Це добудова, фактично, комплексу школи і дитячий садочок в мікрорайоні Озерна. Це початок будівництва дитячого садочку в мікрорайоні Лезново, це капітальне будівництво другої гілки Чернолівського водогону. І, власне, це один, скажімо, я думаю, що це єдиний проєкт серед всіх, який має економічну складову, це будівництво тунелю під залізничним переїздом в районі вулиці Будівельників. Власне, чому він має економічну складову? Через те, що
Навіть коли ми подавали проект, ми намагалися описати, що власне ця додаткова розв'язка вона зменшить і викиди в атмосферу, вона і створить, скажімо, чи розширить економічний вплив на ці дані території, бо там запускаються нові там підприємства, які створять протягом короткого періоду досить велику кількість робочих місць, які в подальшому через ПДФО, яке надходить як в міський, так і обласний бюджет, буде можливість потім за рахунок і місту, і області створювати далі якісь об'єкти, в тому числі соціальної інфраструктури. Але хотів би наголосити, що власне Державний фонд регіонального розвитку і власне проекти повинні були по ідеї бути розвитковими. На жаль, ми цього не бачимо і по самому змісту проєктів, і, скажімо, по тих діях комісії, яких вона відбирає проєкти. Тобто дуже, дуже часто це не є розвиткові проєкти, це є просто, просто ремонти. Зрозуміло. Пане Анатолію, а от здебільшого, які проєкти стають переможцями? На які сфери спрямовуються найчастіше кошти? Ну, дивіться, хотілося б зазначити, що не все так просто в рішеннях комісії. От вони з одного моменту, в одному випадку фінансують будівництво дитячого садочку в Хмельницькому районі, до прикладу, в Давидківцях. Так треба будувати, там є проблема, там немає дитячого садочку сучасного, існує проблема. Але і в другому моменту вони не будують, не затверджують такий самий проєкт з міста Хмельницького або з міста Шепетівки. Ну і от тут питання, потрібно чому? Розібрати, чому там дитячий садочок і там дитячий садочок. Ну діти ж кругом однакові. І тому не можна так сказати, як працює комісія. Це би я сам би хотів задати це запитання пану Дьому. Ну але на жаль, він на сьогодні жаль, він не прийшов. Я ще раз повторю. Тому... Ми запрошували пана Дьому, але він тим не менше відмовився прийти сьогодні до студії. Тим не менше, Державний фонд регіонального розвитку, він створювався першочергово для того, аби сприяти розвитку економіки України. Але тим не менше, дуже часто експерти закидають, що цими грошима займає, скажімо так, латають діри у бюджетах. Будь ласка, пані Інна, хотілося б почути вашу думку. На превеликий жаль, пан Анатолій щойно почав говорити цю тезу, і я, на превеликий жаль, можу підтвердити те, що в більшості ситуацій, коли ми аналізуємо, які проекти реалізовуються за рахунок коштів регіонального розвитку, так і є. Це латання дір. Я хочу сказати, що тривалий час і кошти особливо не виділялися, або, як зараз показує ситуація, яка має проблему в об'єднаних територіальних громадах. Я, зокрема, сьогодні отримала дуже серйозне звернення щодо відкриття опорної школи в одній територіальній громаді. От, вкладалися кошти, без, так, знаєте, скажу грубо, бездумно, не прораховуючи майбутній розвиток села, селища, містечка. І сьогодні така ситуація, що на території є дві абсолютно нормальних школи, відремонтованих буквально в минулому, позаминулому році, причому використані колосальні ресурси, колосальні кошти. І сьогодні, на превеликий жаль, і не одна школа не має наповнення кількістю учнів, і не друга школа не має наповненості. Так, тому момент децентралізації, об'єднання громад говорить про ті об'єкти, що потребують сьогодні стратегічного бачення, вкладення коштів в майбутній перспективний розвиток тієї громади. Ми говоримо сьогодні про місто Хмельницьке, ми говоримо про інші міста. І... Я перепрошую. Так, угу. так. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Мене цікавить, коли влада міста наконець наведе порядок біля кінотеатра Шевченка. Я сьогодні пройшовся, там неможливо пройти. Ворони нагадили до повного, прямо неможливо говорити, навіть що там діти на майданчику сидять. Там тротуар, навіть неможливо пройти від бібліотеки до центра міста. Як це ви багато всього говорите? Ви зайдіть, подивіться, який там туалет, де жінки і чоловіки ходять в одну точку. Кому ви дали робити? Ми вам дякуємо. Спецкомунтрансу. Ви подивіться на вулицю. Ми вам дякуємо за ваше запитання. Будь ласка, пане Володимире, запитання. Це дуже добре, що людина цікавиться містом. І хочу сказати, що
те, що там відбувається, скажімо, хвилює не тільки цього громадянина, так само і нас, і, власне, проблема ворон, да, та, яка є в центральному парку, фактично, Шевченка, які облюбували собі цей парк. Да? Тобто вона є, ми минулого року пробували фактично цю проблему вирішити за допомогою звуку, але почали скаржитись мешканці сусідніх будинків. Я думаю, що ми цього року, десь в другій половині року, проведемо обрізку дерев там за схожою ситуацією, як ми зробили в парку Франка, і частково питання ворон вирішиться. Тому, що стосується туалету, то сьогодні управління житлово-комунального господарства цим питанням займається. І, власне, це питання, скажімо, одне з найсерйозніших питань громадських туалетів і після туалету в парку Івана Франка, який так само є безкоштовним на сьогоднішній день і відкритим. Тобто це досить сучасний туалет. Ми будемо приступати відповідно до туалетів, громадських туалетів в парку імені Шевченка, а потім парку імені Чекмана. Тобто це є питання, яким сьогодні займається ЖКГ, і в принципі планомірно, тобто воно від парку до парку буде це питання вирішувати. Зрозуміло, дякуємо, пані Інно. Я перепрошую, я перервалася. Ну, я про те, що дійсно, можливо, частина проєктів, як вже зазначав мій колега, депутат обласної ради, виглядають так, як латання дір. Так? Але є ті об'єкти, які потребують того латання дір. Так? Але має бути, ще раз кажу, прозоре, цілісне бачення і неупереджене рішення комісії. Оце, за власне, за це виступають дуже велика частина депутатів обласної ради, хоча мені теж було дуже дивним, що запит пана Анатолія підтримало лише 29 депутатів обласної ради. Наша фракція за прозорий, відкритий доступ до роботи конкурсної комісії, висвітлення всіх оціночних моментів і рішень цієї комісії. Дякую, пане Анатолію. От, власне, представники яких політичних сил, чи представники усіх політичних сил, котрі нині представлені в обласній раді, є членами комісії Державного фонду регіонального розвитку? Ну, на сьогодні членом цієї комісії з депутатів обласної ради це є Дегтярюк і Фрідман. І це на сьогодні все. І Цуглєвич, він як керівник департаменту охорони здоров'я. Тобто фактично, це троє людей? Так. Так, це лише троє. Тому і був дуже доречний запит, який, ну, більше року, здається мені, був на контролі, але він не приніс ніякого результату. Якби дослухалися до цієї думки, вели представника від кожної фракції, я думаю, що це пішло тільки би на користь роботі комісії, як у сенсі прозорості, так і у роботі. І щоб ми бачили проєкт, щоб ми їх аналізували ще краще, хоч і ми виїжджаємо на деякі об'єкти. Але так, кожен представник від фракції би більше мав інформації по кожному об'єкті, і так само він би це доводив депутатів, і я думаю, що тоді би не виникало ніякої тривоги щодо правильності і прозорості розподілення коштів. Ну, от, власне, чим мотивують те, що не хочуть, скажімо так, змінювати членів комісії, навіть не змінювати, а доповнювати? Ну, я не знаю, можливо, мої колеги мають якісь пояснення. Я, власне, і не чекаю ні від кого пояснень. Да? Якщо до мене звернулися громадяни кількох сіл, я реагую, я йду в комісію, я питаю, чому відхилений проєкт, добираюся до істин. Ну, не чекаю, власне, пояснень, чому від нашої фракції чи за нашим запитом не введений депутат до складу комісії. Тому що час іде, треба робити свою справу, треба працювати на перспективу, але дуже хочеться все ж таки, щоб комісія стала ширшою у своєму складі і демократичнішою у висвітленні своєї роботи. Насправді так. Дякую. Пане Анатолію? Ну так, я хотілося б додати, що також членом комісії є, до прикладу, Чернилевський Константин Іванович, член громадської ради, громадської організації «Нагль». Ну, як ми всі знаємо, він теж є причасний до партії Порошенка. Розумієте? Був головою блоку Петра Порошенка обласної організації на той момент. Якщо, так, якщо тобто, ну, я ще раз повторюю, ми теж, у нас є достойні люди, які б з задоволенням брали участь у роботі цієї комісії. І у розгляді так цих проєктів. Та звичайно, щоб їх чим краще аналізувати. Але, на жаль, ну, не дослухається обласна державна адміністрація до пропозиції депутатів.
на сьогодні. А от є, можливо, перспектива того, що ці питання будуть винесені, якщо не на цій, то на наступній сесії обласної ради? Ви знаєте, я хочу вам сказати, що як голова профільної комісії з питань освіти, ми маємо дуже багато питань, перспективних бачень щодо розвитку освіти в контексті закону про освіту, який прийнятий, да, і розвитку поля освітнього в Хмельницькій області. І ми плануємо зустріч з членами комісії на засіданні. Але хочу сказати, що ми всі разом маємо це зробити. Ви з своєї сторони. Я думаю, що теж можемо використати ресурс публічного телебачення, звернення на тому етапі, коли подаються проекти, да, тобто їх висвітлення, аналіз з учасниками і членами комісії. Це було б дуже корисно, щоб громада знала, які проекти подає кожна громада, яка їх вартість, яка в них потреба. Тому що коли сьогодні приїжджаєш в об'єднані територіальні громади, то вони не чують, вони що таке. Не, люди не знають, вони так, не поінформовані. Так, вони не проінформовані. І я дуже дякую вам за те, що ми сьогодні тут зібралися. На наступний раз ми будемо мати нову інформацію по затверджених проєктах, по тому, як відбувається будівництво, як іде хід підготовки нових проєктів. І насправді хочеться, щоб ця думка була донесена до громади. Чим більше громадяни будуть освічені по проблемі проєктів державного розвитку, чим більше вони будуть аналізувати, які сусідні об'єднані територіальні громади, які ресурси за рахунок цього фонду використали, тим більше буде питань, тим більше якості буде у самих проєктах, а це теж визнаємо, що це теж проблема написання проєкту і підготовки заявки і пропозиції і оціночних реальних моментів, тим краще ми будемо працювати на реальну перспективу. І не буде сумнівів у нас, власне, в тому, що десь якесь упереджене ставлення в бік одного або другого члена комісії. Я вам дякую. Пане Володимире, ви сказали, що цьогоріч проекти від Хмельницької міської ради були відхилені. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. От вклинулася в телевізійну передачу, і мене цікавить таке питання. Я освітянин за професією і хотіла б сказати таку річ. До яких пір в нас, в нашій державі, на всіх рівнях так зневажливо будуть ставитися до наших дітей, до школярів? Ви ж розумієте, що якщо взяти зараз ту ситуацію, яка складається в сільських регіонах, то це жахом важко навіть назвати. Це треба вже навіть в лексиці якісь слова придумувати. Одним словом, по цих дорогах об'єднання навчальних закладів і який взагалі резон от того всього, що робиться, крутиться навколо того, оце укрупнення сіл і укрупнення навчальних закладів. Всім же зрозуміло, що зараз вік комп'ютерних технологій, де дитина вчиться, чи в селі, чи в місті, це дуже багато питань, як би сказати, оця грань, вона нівелюється. Вже її якби навіть і не існує, де сільський, а де міський учень. І сьогодні пройтися як танком по цих сільських школах, то як це так можна взагалі ставитися до дітей? Ну що ми за суспільство таке? Що ми самі про своїх дітей не можемо подбати, аби їм було комфортно? По яких дорогах їздять ті шкільні автобуси? Оце, знаєте, грубо, але скажу, що проблема в нас одна. Це дурні і дороги. Оце те, що в Україні зрушити неможливо. Ми зрозуміли ваше запитання. Ми вам дякуємо. Дякую. Давайте, пані Інно, ви як освітянин дякую. Почнете. Я почула білі тривогу шановної колежанки і хочу подякувати вам за дзвінок. Сказати, що насправді, коли виїжджаєш в райони, коли зустрічаєшся з об'єднаними територіальними громадами, де йдеться мова про об'єднання двох навчальних закладів, закриття школи, це просто біль і тривога. Чому? Тому що є ситуація, що хіба що на човні можна переплисти від школи до школи. Автобус навіть не має тої дороги елементарної. Але на превеликий жаль, коли сьогодні мова йде про те, що неукомплектовані класи, коли в класах сьогодні навчається по 2-3 учня, коли сьогодні є проблема із фахівцями,
Коли проблема є з перспективою навчання цих дітей, то, звичайно, що в контексті децентралізації, ще раз кажу, єдиним мудрим рішенням є об'єднання шкіл. Да, сьогодні я отримала величезну заяву від громади двох сіл, де рішення приймає, на превеликий жаль, щойно обраний голова об'єднаної територіальної громади, одноосібно із певної кількості депутатів вони вирішили, що вони мають відкривати саме створювати опорну школу не в тому місці, не в тому приміщенні, яке сьогодні, за яке виступає громада. Є проблема із доїздом, є проблема із ремонтом самої будівлі, а поруч стоїть школа, за яку люди виступають, щоб саме там навчалися діти. Хочу сказати, що проблема існує. Сьогодні шановна мама і колега, вчителька телефонувала і казала, що танком. Я хочу просити вас, шановні друзі, інформувати нас, депутатів, профільну комісію. Ми насправді маємо багато звернень таких. Ми виїжджаємо. В нас за останні кілька місяців чимало було виїздів по таких скаргах, де ми збиралися з колегами, з школярами, з батьками дітей. Були ситуації, коли до нас на комісію приїжджали групи батьків. Тобто, категорично проти того, щоб танком або, знаєте, через коліно приймалося рішення створення опорної школи або закриття однієї чи другої школи. Тому хочу просити, щоб нас інформували. Я за абсолютно відкриту вирішення ситуації і як ніякого примусового об'єднання шкіл і створення опорних шкіл немає. Тільки там, де це є, в тому є раціональне зерно. Тобто ламати через коліно ніхто абсолютно, нікого не буде. Абсолютно. Я просто прошу про це інформувати і заявляти, і говорити. І якщо ви можете залишити свої контактні телефони, я обов'язково розберуся з тою ситуацією і втручуся в ту проблему, яка є у вашому селищі. Дякую. Пане Анатолію, будь ласка, ваша думка як депутата також Хмельницької обласної ради. Ну, по-перше, думка як депутата, а також позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що ми проти бездумного закриття шкіл. По-перше, це має бути, якщо навіть громада там іде на це закриття, має бути широке обговорення, рішення сходу села, потім рішення сесії відповідної ради, і тоді вже вони має бути будівництво доріг відповідної якості, закупівля автобусів, щоб можна було доставити цих дітей. І тоді вже може йти мова про закриття якоїсь певної школи. Але це має бути виключно рішення сходу села якнайперше. Немає права ні новообраний голова, ні депутати селищної ради приймати рішення про закриття школи чи оптимізацію, як вони дуже добре зараз роблять. Це не закриття, це реорганізація. Тобто вони спочатку зменшують ступінь з 3 до 2, потім з 2 до 1, і так пішло. І залишився. І далі закрили, розумієте? І немає школи, все, село починає вимирати, молодь звідти виїжджає, ну, бо куди вони своїх дітей мають віддавати? А ви самі розумієте, що зимою в сніг чи в дощі, ну, дуже важко доставити дитину до школи, відповідно. Ну, а пішки ходити, це ж не варіант 3-4 кілометри чи 5. Ну, я ще хочу сказати одну таку річ, що щойно утворені об'єднані територіальні громади, вони зобов'язані, мають повне право питати в депутатів об'єднаних територіальних громад. Мені прикро сьогодні говорити про те, що коли зв'язуєшся з окремими керівниками об'єднаних громад, а вони кажуть, а ви що, нам указ? Ми підпорядковані лише Києву. Тому дуже прошу, шановні громадяни, телефонуйте, говоріть про це, ми будемо створювати комісії. Але дуже прошу, працюйте на місцях, заявляйте, об'єднуйтесь, приходьте на засідання сесії об'єднаних територіальних громад. Як в цій громаді, якій от я зараз беру під свій контроль і буду розбиратися, уявіть собі, що проголосовано було прийняте рішення на користь гарної, достойної школи, і голова об'єднаної територіальної громади, переговоривши з кількома депутатами, начебто відкликав голоси для того, щоб не було прийнято рішення. Я дуже прошу, ми маємо нести і самі відповідальність і за тих депутатів, яких ми вибрали, і ми маємо повне право їх запитати, чим вони займаються і яка користь в громаді від них.
Я вам дякую. Отож, пане Володимире, повертаючись до теми Державного фонду регіонального розвитку, цьогоріч ви подали 4 проекти, всі вони були відхилені. Від Хмельницької міської ради всі були відхилені. Наступного року пропонуватимете свої ідеї, чи все ж таки далі власними силами за рахунок міського бюджету вирішуватимете всі питання міста? Ні, ми обов'язково будемо пропонувати свої проекти, бо є такі ключові моменти, скажімо, на яких міського бюджету не вистачить, а потрібно кооперувати зусилля як на рівні міста, області і в тому числі держави. Власне, я погоджуюся з колегами, наприклад, за підсумками цього відбору до Фонду регіонального розвитку 2018 року, власне, що було, скажімо, дуже дивний розподіл по територіальному принципу, де 8 районів взагалі нічого не отримали, 4 міста обласного значення так само нічого не отримали, а певні там міста, наприклад, місто Староконстянтинів, Староконстянтинівський район, Хмельницький район, Шепетівський і Славутський район дуже дивно отримали, фактично, цих 4 суб'єкти отримали фактично половину майже фонду регіонального розвитку. Тобто я не хочу ще раз говорити про те, що це мені здається, що пов'язано з, скажімо, звідки родом керівництво області або ряд членів комісії. Я просто хочу звернутися до всіх членів комісії, хочу звернутися до всієї громади, що ми за прозорий принцип розподілу цих коштів. Ми за те, що є відповідно наказ Мінрегіону, ми за те, що критерії є встановлені і треба їм слідувати, є певні виставлені пріоритети, є певні конфлікти інтересів, які ми цього року бачимо, яких не повинно бути. Є зобов'язання, що оцінювальний лист, тобто як голосував певний член комісії, за який проект, повинен бути опублікований, щоб кожен побачив, як розставлялись оцінки, і будь-які питання будуть зніматися. Тому немає питань. Не може ставитись питання, чого в цій школі цьому району дали кошти, а цьому не дали. Повинні бути просто чіткі критерії і прозорість прийняття рішення. От і все. Зрозуміло. Ну і ці проекти вони повинні бути написані відповідно до певних вимог та стандартів, правильно? А розробка цього проекту коштує певних коштів, скажімо так. І не кожна громада готова в це вкластися. Так, ну це експертна оцінка і це серйозний підхід. Тобто, щоб подати проект, це дійсно треба і кошти використати до того, да, і ну, це має працювати немала група людей для того, щоб його подати. Зрозуміло. Панове, я вам, пане Анатолію, будь ласка. Доповнюючи Володимира Гончарука, то, до прикладу, місто Хмельницький подало 4 проекти, Волочиський район подало 7 проєктів, Шепетівка – 2 проєкти, але вони нічого, ну, жодного проєкту, який вони подали, не є переможців, розумієте? І тому, я думаю, що має бути, якщо критерії є, цього року ми будуємо дошкільні навчальні заклади, як було затверджено протоколом. То значить, ми маємо якось розподіляти їх по всій території. Частину виділяти, як має бути тоді формула, що виділяємо на одного мешканця район. А не так, як я вже казав, що будується в одному районі, а в іншому такий самий проєкт не будується. Чи, до прикладу, утеплюється фасад школи, теж знов в одному районі, а інша громада подає такий самий проєкт. Пане Анатолію, немає. Я вам дякую. На жаль, завершується ефірний час. Панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Шановні глядачі, нагадаю, ви дивилися головний інформаційний вечір області. На цьому все. Побачимося наступного тижня. На все добре.